Гуманітарну допомогу від Червоного Хреста надають переселенцям у Новоархангельську Голованівського району. Представництво запрацювало тиждень тому у колишньому приміщенні селищної ради. Сюди приходять внутрішньо переміщені особи з усієї громади, щоб отримати набір гігієнічних засобів, одяг, продуктові набори, дитяче харчування, підгузки та навіть спальники. Щодня до центру звертаються близько сотні переселенців. Аби люди довго не чекали, їх записують в електронну чергу. Ця черга дуже багато дає. Вона дає насамперед за те, що люди не сплотворяються, вони, отак, знаєте, і те, що стараємося на ранок, щоб не було жарко. В кабінеті є у нас дуже багато людей приносять речей, які вони теж перебирають, які вони теж собі беруть, бо є люди, дійсно приїхали, буду говорити так, як вони є, в одних, вибачте, носках і в одній футболці.